Ми офіційно розпочнемо наш третій виклад. Я попрошу нашого доповідача, отця Івана, відслужити молитву за новоприставленого архієрея Василя Лостина, який упокоївся у Бозі кілька днів тому. Прошу всіх встати. Помолимося за упокій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам про вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай у Божій буде його вічна пам'ять. Вітаю вас на третьому академічному вечорі семестральних викладів Товариства Свята Софія. Свого часу мій достойний доктор-патер професор Леонід Рудницький повчав мене тоді ще досить юну студентку Українського вільного університету, що найкращим приятелем науковця є добра цитата. Здебільшого так воно і є, але з роками починаю розуміти, що все ж таки найкращим другом солідного науковця є почуття гумору, вміння легко і дотепно подавати серйозні, а часом і контроверсійні речі. Нашому сьогоднішньому доповідачеві це вдається бездоганно. І впевнена, що більшість із нас цього вечора налаштована, власне, на таку гутірку. Та все ж за цим позірним фасадом отця жартівника криється енциклопедичних знань людина в царині історії Української греко-католицької церкви в Сполучених Штатах. Науковець, який сягає джерел і має в своєму арсеналі поважні монографічні та редакторські праці. Про одну із них «To be great is to serve a memoir by Beza Lostin» матиме можливість сьогодні почути, згадуючи в молитвах новоприставленого архієрея. Кілька слів про доповідача. Отець доктор Іван Кащак народився в Шпротаві, Польща. Син Андрія та Терези Кащак. Батьки походять з української Лемківщини та були депортовані до Західної Польщі в 1947 році в рамках примусової акції «Вісла». Дияконські свячення прийняв з рук владики Василя Лостина у 1984 року, а священичі – в травні 1985 року. Його душпастерське служіння обіймало парафії в штаті Нью-Йорк, Коннектикут і також у Філадельфії. Отець виконував функції директора з релігійної освіти та директора покликань. Він служив віце-ректором малої семінарії в 1997-2001 роках. 2005 року захистив докторську дисертацію в царині релігійної освіти в університеті Фордема, автор 7 монографій та численних статей, капелан резерву військово-повітряних сил в 1989-2010 роках, вийшов у відставку у 2010 році. Сьогодні отець Іван є парохом церкви Пресвятої Трійці в Каргонксоні та Гантер штату Нью-Йорк. Отче Іване, запрошую вас до слова. Трудно себе запізнати при таких гарних слів, але починаю з гумором. Питали ще одного столітного чоловіка, чи він жив в своєму місті ціле життя. І він відповів, ще ні. Мій виступ буде такий, три частини мати. Перша частина, що є єпископ-помічник? Канонічне право, дуже коротко. Друга, 10 єпископів-помічників Філадельфійської архієпархії. Так само, недовго. І три, короткі життєпис владика Василя і мої спомини особисті, що ніде не є написані. То так починаємо, що
Канонічне право східних церков каже, що кожен правлячий єпископ може собі призначити єпископа-помічника. Нормально той єпископ-помічник може мати різні функції. Властиво він допомагає владичі там, де він потребує помочі. Наприклад, він є титулярний єпископ. Він не має своєї дієцезії. Він має титул якоїсь єпархії, що давно вже не існує, і він цей титул носить. Він може бути викарій, vicar general, для єпископа і працювати в канцелярії. Як єпископ Іван Стах, що був на парафії, він може служити як парох даної парафії і при нагоді допомагати владичі там, де він хоче. Грецьке слово «протосинцелус» рівняє «vicar general» по-англійськи, і він тим самим способом заступає єпископа, коли єпископ не може бути в своїй єпархії, бо є на іншій роботі або, може, синодальні відповідальності в Україні. Дуже такий цікавий уривок з історії, що єпископ-помічник може стати кардиналом. І так бувало в 2017 році, де в Сен-Салвадор єпископ-помічник став кардиналом, а не правлячий єпископ. Вау! Очевидно, той єпископ-помічник був добрий. Починаємо. Перший єпископ-помічник у Філадельфії, Іван Бучко, я поставив хрест, не щоб сказати, що він помер, але часто єпископи, коли підписуються, дають хрест. То він став єпископ-помічник в квітні 40-му році, і тут є знімка, коли він був призначений парохом Святого Юра в Нью-Йорку. Як ви знаєте, парафія Святого Юра почала парафія з Йонкерсу, звідки я походжу. В 1905 році Юра яко парафія повстала. В 2014 році це мала бути наша катедра. Але Ортинський помер півтора року пізніше, Папа Римський, війна, ніколи це не сталося. І єпископ-помічник Іван Бучко був там останній світський священник-єпископ, поки Василіани не перебрали. І тут є ще одна знімка Бучка. Він властиво був єпископ-помічник у Львові в 29-му році, але війна його застала в Америці, то його зробили єпископом-помічником до Богачевського, коли йому було 48 років. Пізніше він був призначений до римської курії, але він 5 років був єпископом-помічником, хоч вже був в Європі. Часом церква, знаєте, має офіційні такі папери, що треба виповнити. Люди не знають, але коли був Другий Ватиканський собор, вони ще не закрили Перший Ватиканський собор. То перше треба було закрити і потім почати. То той є перший єпископ-помічник, і його рідко згадують. Іван Бучко. Амброс Сенішин. Як ви знаєте, владика Сенішин, він був у Чикаго, там, де єпископи Василіанські монахи керували парафію, і він дуже визначився як добрий організатор. То він був другий Василіянин, єпископ призначений, перший був Ортинський, а тепер Сенішин, і йому було 39 років, як він став єпископ-помічником. Пізніше, як ви знаєте, як створили Стемфордську єпархію, то він вже став єпархом.
Але люди забувають, що єпископи багато починають як єпископи-помічники, бо мов би сказати тренінг. Знаєте, то ми будемо говорити про 10 єпископів-помічників, п'ятеро з них стали ординарію. Вони мали свою єпархію, але 5 лише лишилися єпископи-помічниками. Третій. Йосиф Шманюк, 56-му році, коли мої батьки вінчалися. То він був перший єпископ, що народився в Америці. Шманюк народився in Wall, Pennsylvania. То подумайте, як то до 72 років ми не мали єпископа з Америки. На мою думку, то є європейська пропаганда, що все казали, та де в Америці люди можуть вишколитися? Найкраща наука в Європі. Ну, то я в то не вірю, там, де є розум, може бути наука. Але він був перший. Із лівого боку, ви бачите, він і брат, як сироти, його батьки, були забиті 1919 року в аварії. І вони лишилися сиротами. То він був вихований васильянськими сестрами, і пізніше він вчився і в Стемфорді, і в Римі. І я ще його пам'ятаю. Він був добра людина, шалений шофер, добре грав гольфа, but a terrible putter. Він не мав терпеливості, але він дуже був такий чоловік, що старався. Я був його шофером, я ще був в хай-скул. Я його возив до Buffalo і так далі. І він любив сидіти, і ти возив його? Теодор возив його. Він любив читати українські книжки, виправляти свою мову, грати на піаніно. Часом отець Чауш Петро був з ним, старший священник, емерит. І він дбав про нього. Він дуже хотів дбати про своїх священників. Він не мав такий великий хіст організації. Він любив тихе життя. То він був єпископ-помічник, побожена людина, монахині італійські в Стамфорді його любили, бо він відправляв їм нашу службу Божу Івана Золотоустого італійською мовою. Так. Іван Стах. То він був призначений єпископ. Знову я кажу призначений, бо після призначення є висвячення. То він був призначений 11 січня 71 року. Йому було 52 роки. І остання його парафія була Yonkers, New York, Святого Михаїла, і я йому служив до престолу, бо то була моя парафія. Я жив one block від церкви, я там все служив. І, як ви знаєте, він працював для біженців в Європі, і він був перший, що був призначений. Наступний Basil Harry Lawston, аж в березні. Бо синишин поїхав до Риму, бо він дуже хотів Лостена мати, так як мені оповідають. Бо Лостен був його секретар і його шофер, і він хотів, щоб його призначили. То вони пізніше позначили. То той був в січні, а то був вже в березні. Я більше про владика буду говорити. Про нього, то він був п'ятий єпископ-помічник, і вони разом. І то є одинокий раз, де ми мали двох єпископів-помічників. І ви пригадуєте, що владика і він Стах, він був там забитий in an automobile accident на Jersey Turnpike. Wow. A little bit north of exit 7. І то був truck driver, мав 40 років, he jackknifed. І він просто поїхав під тему. Але так само,
Властен і Стах разом були висвячені, може деякі з вас були, то була трагічна ситуація. Моє особисте таке пережиття, як мені було 11 років, я і мій брат Юрій служили шманюком в Гленс Бей. І мої парафіяни з Йонкресу кидали каміння на нього і казали, ти є проти церкви, проти єдності, проти патріархата. А я собі думав, там йдемо молитися, ви повинні молитися. А пізніше каменувати, коли війни час. Роберт Москаль був призначений єпископ-помічник 3 серпня 81 року. Я лише пам'ятаю, що він все голосно співав, бо він любив співу. І дуже талановитий до мов. Як він приїхав до Стемфорду, то він не знав української мови. Але він дуже талановитий був, то я його пригадаю. І після того він був призначений до Парми, новоствореної єпархії в Парми. І я як семінарист, ми поїхали, вже був сніг на дорозі до Парми. І відразу, як семінаристи приїжджають на свято, їх заангажують до роботи. І ми пішли працювати відразу в брудні столи, бо знає що. І ми там були, знає, я пригадую, що був сніг в Пармі в той день. Наступний був Михайло Кучмяк. 27 лютого, 88 році, він був призначений єпископ-помічник. І пізніше його переставили до Великої Британії. Я пам'ятаю його, що він був редомтарист з Ньюарку, right? Newark, New Jersey. І він ще був веселий. Я то пригадую, як ще молодий хлопець. Я думаю, так. А наступний – Walter Paska. 24 січня 92 року. Він був моїм ректором в Вашингтоні. Добре знав канонічне право. І він був найстарший, що став єпископ-помічник. Йому було 68 років. Знаєте, я мав професора Fordham University, Avery Dulles. Його тато, they named the airport after him. То він став кардиналом. Як йому вже було 81 років, і йому казали, кардинали не можуть голосувати на Папа Римського. А він відповідав, але можуть мене вибрати на Папа Римського. І то була правда. Він був добрий професор. Він все питав, що як ти хотів себе вивищити. And your background and your citations are? Бо часом студенти хочуть себе вихвалити. А він дуже гарно казав, and what's your background, what's your status, і так далі. До Пасхи. Іван Бура. Іван Бура, 2006. Я був в семінарії в Стемфорді, 1973. То мене післали to get Father John Bura. Я стукав на кімнату, він відкрив кімнату, я думав, що він мав ватру в хаті. Дим іде! Я кажу, йой, де Мойсей? Він так курив. I said, Father Masco wants to see you. А він, знаєте, він ще так нишко казав, окей. Як я писав книжку про Ортинську, він дуже гарно згодився читати і коректу робити. То я йому вислав раз один той шрифт, і він до мене дзвонить і каже, I got your mail. What do you want me to do with it? I can read it over, please. Був веселий, знаєте, щоб ви пам'ятали ту гуманність. Бо як ви будете читати книжку Владика Василя, то справді є його спомини. І дуже легко читається. Я кажу, я лише редактором, я дуже мало дописував, я лише деякі поправляв, коректу. Але дуже таке приємно чути. Він між іншим говорить, як йому трудно було, бо він слабо українську мову знав. Він почував, що дуже невигідний, знаєте, в різних оказіях. То Іван Бура,
Він пізніше був у Пармі, але ніколи не був в Пармі єпископ правлячий. Він був адміністратор. То як він поїхав apostolic administrative St. John. Я не знаю, чому йому ніколи не хотіли призначити там бути єпископом. І пізніше він на пенсію, ми маємо 68 років, як помер. Я перейду при кінці, скільки років всі мали, як померли, хто був наймолодший, як став єпископом. А останній веселий. Знаєте, чому він такий веселий? Бо він ще живий. Владико Андрій, ласкаво прослово до Винопецької архієпархії, знаєте, митрополит Лаврентій його вітає, і він там на півночі гріється з ведмедями. Я до нього дзвонив, I said, can you send me some information, бо я ще більше буду писати, колись дуже гарно вічливий був. І він одинокий, що ще живий, дай Боже, довго йому жити, і надіюся, коли ж йому призначуть єпархію. Він мав 41 років, як він став єпископ-помічник. То, щоб знати, скільки років мали ті єпископи, як були призначені, наймолодші, був Сендишин, що мав 39 років. Треба підчеркнути, Бучко мав 38, але він був перше у Львові призначений єпископ-помічник. То Синиша мав 39, Лосте мав 40, Рабін мав 41, Шмадюк і Москаль мали 44, Бучко 48, Стак 52, Бура 62, Кучмяк 65, а Паска 68. І потім я дивився, скільки єпископи-помічники були з Америки. Five. З Америки, USA. Чотири з України, і Бура народився в Німеччині. І скільки вони мали років, як померли? Стак був наймолодший, 52. Шмондюк, 66. Синишин, 73. Бура, 78. Бучко, 82, Паска, 84, Кучмяк і Москаль, 85. І мій епископ, щоб не висвяти, Лостин, 94. То просто часом добре подивитися, знаєте, на списку, бо я люблю робити такі чартс, бо часом я не раз робив чарт. В 34-му році 65-8% наших священників були жінаті в Америці. Бо часом люди кажуть, о, целібати. Целібати дуже короткі часи, на 60s, були майже перевага. Але більшості тепер є 74% жінатих священників. Так. Ну, і тепер ми дійшли до владики Василя. Ми були в тій самій школі, я при такому столі, Тед Шетинський був рік молодший від мене, але виглядає 10 років молодший. То тут Лостин, in the study hall, тут була знімка from the prep yearbook. Він закінчив там high school в 49-му році. Як він молодий, він оповідав все, може ви вже чули навіть від нього. Як Богачевський прийшов до Chesapeake City, Maryland, south of the Mason-Dixon line. Лостин все був a southerner. Ми його називали часом Southern Hick. За покуту я поміг ту книжку видавати, щоб Бог мені простив в чистилищі ті гріхи. Але із Southerner, то Богачевський прийшов і питав, як нормально, хлопці, що ви хочете бути? А Лостин казав, я хочу бути як ти. А Богачевський казав, ну перше будь священником, потім епископом. То він згодився на то. А тут є Москов, Макух, історик, він мав докторат історії з Риму, і Лостин. І то є перед семінарією Святого Йосифата в Вашингтоні, я так само там вчився, і ми ходили на католицький університет. Пішки, в той час ми не мали ще авто. І тут є знімка Лостина як освященник. Він мав деякі парафії, хто був
Кому він був парохом? Тобі? Тому? Вам? Він був? 24. Так? На 24. Так. То він деякий? Так? Він був в катедрі. Він навіть трохи був Мелроз, я думаю, але Стак був Мелроз більше. Стак був Мелроз. То він часом може на вікенд був призначений, або тут, або там. То він в катедрі і був в канцелярії. І тут є знімка, як в 79-му році. Я вам скажу, behind the scenes. Як Сенишин помер, то Шмондюк став митрополитом. Шмондюк не хотів бути митрополитом. Він любив спокійне життя в Стамфорді. Він мав трьох псів – Челестина, Азура і Блакі, бо я їх годував, як його не було. Вони мене не кусали, бо я був закороткий, а вони були голодні. То він помер, як ви пам'ятаєте, за один рік до Семеріздва. Отець Бончак мені оповідав, вони вернулися з вечері, і зять його сестра їх гостила, і він казав, I had a wonderful dinner, і він впав мертвий на нього. Так Бончак Андрій мені казав. І потім медиця прийшла, пси трохи варювали, бо він помер. То всі думали, Лостин буде митрополитом. Знаєте, і так не сталося. Вони вибрали Любачівського, наш духовник в Стамфорді. І ми там були. І щоб я вам сказав, Боже, то є Мирослав Борищук, був професор греки і латини. Він мене вчив гречку, латинську мову. І він був добрий товариш Любачівського. І вони любили собі пиво пити і ходити маленькі опі біля семінарії або довшу трасу. І отець Терлецький прибіг до нашої класи, чи грека, чи латина, і він сказав, Любачівський став митрополитом, ніхто не сподівався. Він вже був старший в семінарії, а Борищук подивився і сказав, ну, нарешті мудрого вибрали. І потім Любачівський став митрополитом, і він тут був, Любачівський, як Папа Римський відвідав, як ви, напевно, були, я там був ззаді. Знаєте, що мені подобало? Як Папа Римський війшов, і всі оплески били. Я був на лавці, я стояв, і він оминув це крісло і пішов до престолу помолитися. I go, wow. Мудрий чоловік і побожний. То мені імпонувало. Я до нині пам'ятаю, каже, то є добра людина. І він так зробив. То Любачівський став митрополитом, а пізніше, як він став коадютором до сліпого, а сліпий помер 84-го року, і вибрали Сулака, то Лосте мені сказав, бо я 10 літ, в літі я працював в Стамфорді. Він казав, Іване, здається, я до Філадельфії не поїду, треба розпакуватися. Це він так казав, just as an insight. Ну, потім аж до Канади, Сороку, і потім. Він вже дуже, вже, я думаю, на Стемфорд почав всі свої сили робити все, що найкраще. Тут є Владика Весел, то моя найкраща з ним. Я люблю, як він святим Іваном Павлом стоїть і собі говорять. І знову, я би міг багато підчеркнути, ви краще знаєте про його роботу Ascension Manor. Він дбав про старше, він дбав про дітей. Він до мене більше дзвонив, тепер я на парафії в Кархансен, біля своєї зілки, і в Гантері. Я маю дві парафії. Бо маленькі люди мають мегаломанію, ми мусимо багато влади мати. То він дзвонить, о, ви маєте реколекції для молодих, ти поїхав на пластові табори, на сумівські табори, роби далі, роби роботу. І він нарешті покликав Івана, багато роботи вже було уложено до тої книжки, але я мушу скінчити. То я згодився день, знаєте, то було, може, 9 місяців до року, то він сказав, то я відложив інші проєкти, я казав, я мушу зробити, бо
я багато зле про нього говорив. Знаєте, священники часом на єпископів, знаєте, нарікають, часом єпископи на священників нарікають, а свіжі люди і на нас нарікають. Знаєте, то є як one happy family. It's just wonderful. Знаєте, але любов там є. І я кажу, як я чув, я в неділю біля престола, і один священник відвідує мене і каже, ти чув, що Лостен помер? Я кажу, ні. І то дивно, я дуже мав такі глибокі емоції. Я кажу, то шкода. Він був добра людина, знаєте, he was like a bull in a china shop часом. Знаєте, він часом такі речі сказав, о май гад, що то є? Але він прочував, і він не гнівався. З ним можна сваритися. Я раз з ним посварився на щось. І за годину він йде, і там хтось хоче про семінар чути, він каже, this is Father Ivan, he's a very good priest, he'll tell you about the seminar. А ми що не посварилися? Бо він був такий, з ним, як ти йому правду говорив, ти можна з ним посваритися, поговорити і робити роботу, не брехати йому, і роби роботу, роби щось. То він в небі бачить, що ми книжку скінчили. So he says, okay. То тепер, якщо ви маєте деякі питання, ви можете запитатися, і ми когось знайдемо, щоб вам відповів. Отче, ви знаєте, що єпископ Москаль тут в Софії давав виклад. О, так? Так, він давав виклад про церковну музику. Бо він брав тоді лекції співу в Академії, в Curtis Institute, моєю професоркою. І він співав на ріжні версії, значить, версії ріжні. Він мав талант до того. Як він був у Львові, я так само то був той час, то священник мені казали, знаєте, американські, ми часом ходимо без кольоратки, і він прийшов служити в Юре, питав, що хто ти є? Я кажу, я москаль, кажу, я не дбаю, коли ще українці. я почув. Я кажу, what kind of церква is this? Сліпий, москаль, Саварин, Максим, всі мають каву. О, май гад, як то можна керувати? Лише один є вівчар. Це є такі смішні речі. Деякі інші, прошу, ви можете щось додати, бо ви на тих працювали. Але я цікаво з тим більше, ніж що, але дуже гарно, що вийшла книжка, і ще ви тебе показали, що Владика мене побачив. Владика побачив, так. Якщо не помиляюся, хоч ви, певно, ліпше знаєте, це вже була, здається, його третя спроба, ведете про вашу біографію. Ще у 2005-2006 році він хотів видати поважну біографію. Він просив мене, я тоді був в Америці. Я сидів у тих книжках і збирав все, що було по нього. Я йому казав, я збирав матеріал, але я не буду писати книжки. Він казав, так, а ти чинчив. Потім я сидів тиждень в Стемфорді, там був Шігач, там я ходив, і інший мазер. Я також там, я зібрав масу матеріалів, він тут що дав. Він розумію, заплатив. І він дав одній жінці з Огайо. Роздольська. Я думаю, так. Пані Роздольська. Ні, не Роздольська. Ні, бо вона видала маленьку. Яка з Огайо, то не було старожитка. Огайо. То було 5-6 рік. Вона мала видати, але вона спагітніла. Він чого не можете змінного. Я ніколи не вийшла так. А де є ті матеріали? Так, тепер мене вже Роздольську. Роздольська в якийсь час пізніше з нових іммігрантів. Вона очолювала нову українську хвилю. Вона видала дуже гарний пікторіал про нього. Там менше писало, але більше було знімок. Знімок, так. Через 40,000 words. І дуже гарна книжка, велика, не груба. Але більш і тоді у праві. Назвалася по-англійськи то було. Ну, по-українськи було. Дорога самопосвяти. Так. Я думаю, двох мова вийшло. Дуже так, вийшло дуже гарно. І Лостен хотів мати англійський переклад. І він мене попросив зробити про англійське. Я то зробив. The Salt was way, я то назвав. І вийшов дуплікат. Владика нічого не знав багато про комп'ютери, навіть не мав комп'ютер. Ну, він мав машину. Я йому привіз той, знаєте, каже, матчбак, USB девайс. Він їхав в Україну на якийсь синод. Там в Україні поїхав, там йому видали. І вийшло чисто дуплікат, вийшов. З тої книжки, так що він мав дві, хоча б я пробив деякі помилки.
але пішло дві, він мав дві. Так що це була друга справа з того, що я знаю. Третя справа була десь приблизно 3 роки тому. Він післав мені свою біографію, яку він писав. Тяжко писалося, він же був старий, його підставати було його бій. Я також знову казав, я себе проб'ю, але ще не буду видавати. Було тяжко на кінець, бо було багато речей, що я не міг відповісти, логічно, що то. Там був один семінарист з Південної Америки. Карлос. То я з Карлосом чий час був. Я на кінець то, що Карлосу передав, кажу, я тобі ще не можу зробити. Він мусив відповісти на філологічні питання. Я не знаю, що Карлос тим зробив. Карлос мені передав. Мені передав. І потім, знаєте, я мав інші роботи робити, я мав інші книжки, але я кажу, я попокута, я кажу, я мушу то видати. Я вже бачу по ньому, що він слабіє. То ми за тих 8-9... Так, тяжко то в'язати і то що. Але добре, що Карлос то вжив і так далі. Пізніше владика хотів заплатити, я не хотів взяти нічого. Я кажу, дайте на радіопрограму. І він дуже щедро дав 2000 гривень на радіопрограму. Добре. І то гарно загадано, що то вийшло. І він то бачив, і він дуже радів, і він на той сам день читав. Так. Карлос мені казав, що він читав. Скажу іншу тему. Можна говорити про того, що я то не був справді секрет. Як були ті прикрі події в 71-му році, як протестували наші люди, що то, що були синишин і свячіє єпископів без нашого патріарха, так далі було багато протестів. Лостин дав у газеті «Америка» заклик. Хто хоче прийти поговорити зі мною, хай прийде. Так. І то було, у вас дав заклик, дуже публічний заклик. І троє наш студентів з Тусово, тоді була студентська організація, я, майбутній отець Кричук і ще один приятель нас, приїхали до нього. Що ми тоді знали? Ми мали 18-19 років. Так, і врепто самали свіки, я знаю. Мірчук був перший, що він висвітив. Так, але говорив, а він пояснив до тим, що синіше не мав вибору, що Ватикан тримав шлібого та ув'язненого і мусило йти. Я не буду казати, чи так, чи ні, але вказую, щоб Лостин був готовий йти і говорити про ті теми. Так, і я знаю його від 76-му році, як він приїхав до Стенфорду, бо я служив, я його теж потравасло, бо ми однокласники, то ми тримали папську булу і казали, we can change the course of history. This papal bull, just put a new name. So, я тішу ще, that's the background. То Владика і Карлос дали мені і кинули мені знімки. І Олег Стецик is a graphic artist. То ми разом працювали, видали книжку. І тут є 165 знімок and some graphics. То, і то добре. І, на мою думку, Владика Василь міг запитати чогось, like he could have asked me 10 years ago. Але то, знаєте, то трудно знати. Він не гнівався, which is, як я, відколи я його знаю, він ніколи не говорив про тих людей, що протестували. I never heard him say anything bad about that. Він навіть не хотів багато говорити, лише він раз мені сказав, a few people apologized to me afterwards. Років після того вони прийшли. Він згадав мені також, каже, I forgive them, of course. Oh, yeah, he did. But I don't forget. Well, no. Я всім кажу, як Ісус воскрес, то he didn't say to St. Thomas, forget about it. He goes, ні, подивися, що ти зробив. Рани Ісуса він не зникли. Forgive and remember. Ще одна річ, чого на маргінесі. Певно сказано було про Владику Стаха, то був справді бав про багатьох наших пов'язків. Був ще один, що мав брата задати, називали його єпископський талчів Пучко. Пучко, так. То ті є 10 єпископів-помічників, щоб ви знали. These are the 10 auxiliary bishops у Філадельфії. Знаєте, so it's good. Добре. Any other? Ви знаєте, мій покійний чоловік був лікарем і мав свою канцелярію на Вознесіння. І більша скількість єпископів були його пацієнтами. Єпископ Лостен, він приходив дуже часто, не як пацієнт, але він хотів довідатися про дивізійників і про грішні справи. І мій чоловік казав, що він був надзвичайний адміністратор
і дуже добрий бізнесмен. Я говорю перед тим, так. Надзвичайний бізнесмен. Як я висвітився, священники не мали пенсію. Отець Шаранович служив 65 років, ніколи не мав пенсію. Бо католицька церква є багато, well, it's not for paying its priest. І він подбав, що тепер ми маємо пенсію. Він подбав. І я кажу, he was not super intelligent. Любочівський був багато мудріший, але як організатор і господар, and якби він прийшов в любе місце, до кінця дня everyone would know who's in charge. Бо він йшов там, де були проблеми. Він не втікав від проблеми. І через це він був дуже добрий такий приклад, like, do your job, do your job. І я кажу, з ним можна було поговорити. І він мені, як я хотів стати капеляном повітряних сил, says, you want to go to the Air Force? Yeah, I says, okay, do it on your free time. Я вступив and says, I'm going to Rome. He goes, you can't go to Rome. I go, Rome, New York. Griffiths. Okay. І як я йшов на докторат, то він казав, yeah, іди, сам заплати. Але дав дозвіл. Коли ж навіть дозвіл не давали. So він дав мені дозвіл робити це, як я хотів. І я дуже збагатів з того всього, що я можу вас мучити нині вечір. Okay? Прошу, пані Добронь. Дякую, отче. Я лише додам від товариства Свята Софія. За останні 10 років всі видання, які видавало наше товариство, Владика Лостен завжди щедро спонсорував. Коли в 2014 році Український католицький університет підготував виставку «До світла воскресіння Крістерни катакомб» і видали україномовний буклет, Владика Лостен замовив англомовний переклад для всіх римо-католицьких єпископів Сполучених Штатів Америки і сам заплатив з власних коштів. Тобто він дуже хотів, аби спільнота римо-католицька знала про переслідування нашої церкви. Тобто він був їхнім просвітницьким таким елементом. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую отцеві, він, як завжди, нас не розчарував, правда? Було цікаво і було дотепно. Говорячи про владику Івана Бучка, у суботу Український університет організовує онлайн-конференцію про єпископів-скитальців. Це буде пропам'ятна конференція з нагоди 40-х роковин відходу до вічності патріарха Йосифа Сліпого і 50-х роковин владики Івана Бучка. І цей захід науковий є доступний для всіх. Є посилання на Zoom на Свято-Софійській сторінці у Фейсбуці. Можна долучитися, будуть цікаві доповідачі і цікаві теми. О 10-й годині ранку у Філадельфії. Це буде спільна Україна, Німеччина і Америка, спільна конференція. Також ще нагадую, що наступного четверга ми маємо заключний виклад осіннього семестру. Будемо мати доповідь, перепрошую, вже не отця, Андрія Живачівського, «Караїми, корінний народ України, етнос, культура і релігія». І додатковою подією в рамках наших осінніх викладів буде зустріч 24 жовтня з вікарієм Шотландії Української католицької єпархії Пресвятої родини з осідком в Лондоні отцем доктором Андрієм Чорненком. Отець Андрій є тією людиною, яка зорганізувала нашу парафію Глазго і яка складається 100% з вимушено переміщених осіб. Тобто він несе своє душпастерське служіння з людьми, які в результаті російської агресії покинули Україну, тому зустріч буде справді дуже цікава. Дякую вам усім за присутність. Традиційно запрошую вас на буфет, але перед тим я би просила про спільну знимку з отцем Іваном. Книги, хто ще не встиг придбати? Я можу щось сказати за єпископа Бучка, я собі пригадала. Він був патроном дивізійників. Ви знаєте, він постарався, щоб декотрі дивізійники дістали стипендію від Ватикану на студії до Іспанії. Ну і він властиво був тим, який заснував осередок НТШ у Сарселі.
з його зусиллями. Так. І я тут маю одну сторінку агенда, як ви хочете. То просто одна сторінка, то всі 10 епископів, помічники і деякі дати. Так, а в березні або в квітні колоквіум всі здають іспит. Так. Тобто ви приїжджаєте навесні приймати іспит. А чого? Добре, дякую. Прошу всіх до останньої.